радісна новина для нашого міста. Ми вручаємо ордер Бражніковій Наталії Іванівні. З 83-го року людина чекала в черзі, і якраз сьогодні є нагода поздоровити і вручити цей ордер, щоб ви жили щасливо, не боліли, не хворіли, ваша сім'я. Ще багато років треба жити, бо я пенсіонер, але ще треба жити. З 83-го. Це я ще ходив в 9 клас, коли ви стали на чергу. Дай Боже вам здоров'я, дякую, вашій родині. Дуже дякую за розуміння ситуації, яка склалася, і за увагу, яку ви приносите мені, принесли мені увагу, і місту нашу. Я вас також вітаю з наступаючим святом День міста. Де ви працювали? Ким ви були? От, я робила адвокатом, раніше слідчим, а стояла на черзі, вже пішла адвокат з 80-го року. Зараз на пенсії, ну, дочекалася. Скажіть, будь ласка, з ким ви будете тепер проживати у цій квартирі? Наскільки вона вам була потрібна? От уже? Наскільки мені була потрібна? У мене сину 45 років. І там, де я зараз проживаю, це батьківщина з сестрою, яка не тут зараз. Бо там нема житлових приміщень, там взагалі підсобні приміщення, розумієте? А продовжило це ж обновляти документи, а зараз оце тут однокімнатна квартира, розберемося з ним. Саме головне, що я отримала задоволення і радість, і тому я вам цього ж бажаю. Цей день, надіюсь, добавив вам і гарного настрою, да, і оптимізму, і здоров'я і оптимізму, навіть. Оптимізму, дійсно. Да. Велике вам спасибо.